Нещодавно був призначений заступником Долинського міського голови. Відповідно до розподілу обов'язків, буду курувати роботу по старостинських округах. Це робота зі старостами старостинських округів, а також благоустрій сільських населених пунктів. Складним і невирішеним питанням залишається обрання старост в тих старостинських округах, де вони зараз є відсутні. Тому почну роботу саме з цього. Також мені будуть підпорядковуватися відділ культури, а також відділ молоді і спорту Долинської міської ради. Коротко розкажу, з чого я починав свою громадську та політичну діяльність. Родом я з села Гощів. Ми жили на вулиці, де дорогою додому можна було загубити колесо. На вулиці, в якій ми проживали, також напруга не відповідала нормам електромережі. Зимою, коли напруга в мережі опускалася менше 160 Вт, починалися виключати котли, починала замерзати система опалення. На наші проблеми ніяким чином ніхто не реагував, тому приходилося їх вирішувати самостійно. Це все, пригадую, мене змусило піти у політику. Тоді вперше був обраний до Долинської районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Потім, згодом, коли у 2019 році створилася Долинська територіальна громада, до якої війшли села Слуків, Якобів, Діброва, Малатуря, Лоп'янка, Грабів, так як я вже проживав в місті, був обраний до Долинської міської ради. А згодом, у 2020 році, коли до Долинської територіальної громади приєдналися такі села, як Гощів, Гериня, Тяпча, Княжолука, Підбережжя, Яворів, Оболоня, Надіїв і всі села Великотур'янського напрямку, був обраний до Долинської міської ради повторно. Досвід депутатства для мене є надзвичайно важливим, тому що я не зі слів знаю, які є проблеми по старостинських округах. Також не зі слів знаю, наприклад, які проблеми є з розвитком спорту на селі, тому що у свій час був головою молодіжної громадської організації, яка займалася популяризацією здорового способу життя. Останні два роки працюю начальником відділу комунального майна в Долинській міській раді, що мені надало практичний досвід, як потрібно вирішувати проблеми. Маю велике бажання, щоб наша Долинська територіальна громада розвивалася, щоб люди, які в ній проживають, почували себе комфортно, незалежно від того, чи проживають вони в місті, чи у віддаленому старостинському окрузі.